Нова Верховна Рада провела перше засідання. Чи вдасться політикам вилізти з кишені олігархів? Вітаю в «Геофакторі» сьогодні також про таке. Титанічні прибутки від «Титану» – одна зі схем збагачення олігарха Фірташа. Кризотерапія по-ірландськи, як фотошпалери змінили занедбане село. Обіймаємося, бо ми того варті, як лондонці рятуються від самотності. В Україні запрацював новий парламент. Такої злагодженої роботи Верховна Рада, здається, ще не знала. У рекордні строки депутати затвердили нового старого прем'єра. Те, що його підтримали 3/4 народних обранців, дає сподівання на довголіття нового уряду і, відповідно, послідовність його політики. А от європейському урядові Єврокомісії, точніше її голові Жану-Клоду Юнкеру, довелося вже через 3 тижні на цій посаді проходити через вотум недовіри. Праві популісти і євроскептики цього тижня провалилися зі спробою відправити його у відставку. Жан-Клод Юнкер поставив рекорд. Не минуло і місяця, як його призначили на посаду голови Єврокомісії, як вже зажадали зняти. Щойно Юнкер оголосив війну ухилянню від сплати податків, як деякі депутати Європарламенту пригадали люксембуржцю його власне минуле. Ви, пане Юнкере, несете цілковиту відповідальність за наявну систему масштабного ухиляння від сплати податків. Ніхто не повірить, що ви збираєтесь щиро боротись із тим, що самі ж і породили. Це все одно, що поставити Аль Капоне головою Комітету з безпеки та етики. Проти Жан-Клода Юнкера згуртувались правопопулісти та євроскептики – партія Незалежності Сполученого Королівства та Французький національний фронт. Вони не оминають жодної можливості дорікнути Єврокомісії. Але їхні опоненти кажуть, про боротьбу із податковим лобізмом тут не йдеться. Тому решта партій і не підтримали ініціативу меншості. 101 голос «за», 461 «проти», 88 осіб утримались. Подання відхилено. Вотом недовіри Єврокомісії був приречений на провал. Це знав і Жан-Клод Юнкер. Саме тому він спокійно займався планом залучення інвестицій у 315 мільярдів євро для пожвавлення європейської економіки, а не політичним скандалом. І все ж, хоча Юнкер і зберіг крісло, на репутацію політика кинуто тінь, вважають експерти. Звинувачення в тому, що Люксембург вживав особливо витончені податкові хитрощі, абсолютно не нові. Просто зараз піднялося на поверхню те, до яких, так би мовити, трюків вдавався Юнкер. Закиди не обґрунтовані, бо ця політика відповідала законам Люксембургу. Зараз потрібно лише перевірити, чи не порушувало це європейські правила вільної конкуренції. Скоріш за все, це було легально, але аморально. Утім, подібну податкову політику має ще 21 країна Євросоюзу, у тому числі Великобританія, представники якої ініціювали вотум недовіри до Юнкера. З 1 грудня Євросоюз отримає ще одного керівника. На посаду голови Європейської ради заступить польський екс-прем'єр Дональд Туск. Друзі України в Європі сподіваються на те, що з Туском ЄС матиме більш виразну позицію в українському питанні, адже Польща традиційно виступає адвокатом України в Європі. Та чи має Варшава у цій складній геополітичній ситуації якийсь рецепт виходу з кризи? Про це мій колега Бартош Дудик в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle запитав міністра закордонних справ Польщі Гжегожа Схетину. Сконцентруємося, може, на кризі ще. Якщо говорити про актуальну кризу в Європі, який польський рецепт виходу з неї? Польська політика загранична є частиною європейської. Польська зовнішня політика є частиною загальноєвропейської зовнішньої політики, і ми мусимо на неї впливати. Скутечна політика європейська. На актуальні загрози немає іншої відповіді, крім спільної сучасної європейської політики у сфері безпеки і оборони. Політики, здатної вчасно розпізнавати загрози та знаходити рішення проблем. Під нагальними загрозами в Європі ми маємо на увазі ситуацію в Україні, анексію Криму, агресію в Донецьку та Луганську та інші неприязні дії Росії в Україні. Неприязні кроки зі сторони російської на Україні. Отже, ситуація складна. Чи поділяєте ви думку Михайла Горбачова, що ми знову стоїмо на порозі холодної війни? Є, очевидно, небезпеченство.
Така небезпека справді існує, хоча я не вірю у повторення історії. Холодна війна була результатом поділу Європи на сфери впливу двох держав. Нині у нас інша ситуація. Нині є численні можливості для співпраці та діалогу. Було би фатальним, якби ми ними не скористалися, і замість цього знову опинилися б у стані війни, неважливо якої, холодної чи справжньої. Ані одне, ані інше ні до чого доброго не приведе. Треба зробити все, щоб цього не допустити. Ми повинні робити все, аби цього не допустити. Найголовніше, від чого залежить майбутнє, це добитися від Росії відмови від її агресивної політики. Така політика, як тепер у Східній Україні, є неприпустимою. З 1 грудня в ЄС буде новий голова Європейської ради, колишній польський прем'єр-міністр Дональд Туск. На які акценти в його європейській політиці ви розраховуєте? Я думаю, він робитиме більший наголос на точці зору нових країн-членів ЄС. Я також очікую, що він вчасно розпізнаватиме загрози і конфлікти у Східній Європі. Треба бути активним, треба мати помисли. Дональду Туску властива активна політика, нові ідеї і наступальний стиль. Він не боїться викликів. Саме так Польща успішно функціонувала під керівництвом Туска. Він провів країну через важкі часи, приміром, через економічну кризу 2009 року. Нова посада стане для нього великим викликом. Він додасть європейській політиці нової динаміки. І це добре як для Європи, так і для Польщі. Дякую, пане міністре. Дякую вам. Ще більше аналітики та коментарів про те, які можливі виходи з української кризи обговорюються нині в Європі, читайте на сторінці Deutsche Welle українською. В Україні нині два вороги – держава-агресор на Сході та олігархи у власній країні. Так вважає багато експертів українських та закордонних. Після втечі Януковича спливло багато нечуваних корупційних схем збагачення за державний кошт. Одним із символів української олігархії є Дмитро Фірташ. Знімальна група Deutsche Welle побувала лише на одному з підприємств, за рахунок якого наживався мультимільярдер. Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат – стратегічний об'єкт, що базується на одному з найбільших у Європі родовищ титану цирконіївих руд. Ще донедавна підприємство входило до титанової імперії українського олігарха Дмитра Фірташа. Разом ще з двома комбінатами на Житомирщині, а також Вільногірським гірничо-металургійним комбінатом на Дніпропетровщині. Ці підприємства постачали сировину на завод Фірташа «Кримський титан» та Запорізький титано-магнієвий комбінат. Таким чином, під контролем Фірташа був майже весь титановий бізнес країни. У вересні цього року строк оренди Іршанського та Вільногірського комбінатів спливав, і Фірташ збирався приватизувати обидва підприємства. Однак держава строк оренди не подовжила і повернула стратегічні комбінати під свій контроль. Основне нарікання – протягом 10 років олігарх орендував комбінати за копійки, а сам отримував надприбутки. За даними уряду, бюджет України втратив від оренди Фірташем титанових комбінатів сотні мільйонів гривень. Нині Київ замість людини Фірташа призначив на Іршанському комбінаті нового керівника. Я думаю, що повернення старому власнику в наступні 5 років неможливо. Адже обрано новий парламент, і там представників Фірташа недостатньо, щоб ухвалювати такі рішення. На підприємстві працюють близько 2000 співробітників. Комбінат – один з найважливіших бюджетонаповнюючих підприємств регіону. Тож, попри судову тяганину з групою Фірташа, комбінат продовжує працювати. Працюємо, як працювали досі. Все нормально. У нас тихомирно все відбулося. Із титану вмісного піску тут отримують ільменітовий концентрат – 2000 тонн щоденно. Ця сировина використовується у виробництві літаків, ракет та атомних підводних човнів у багатьох країнах світу. Наприклад, повернуті до держвласності Іршанські та Вільногірські комбінати є вагомими постачальниками титанової сировини для однієї з російських корпорацій. А серед кінцевих клієнтів, що використовують продукцію з українського ільменіту, такі компанії як Airbus та Boeing. Нині головний біль нового керівництва – застаріле обладнання. За 10 років оренди Фірташ, по суті, нічого не інвестував у модернізацію. Деяка техніка експлуатується вже 30 років. Робітникам доводиться постійно щось ремонтувати.
Ну, как би все підтримувалося. Виробництво підтримувалося у робочому режимі, але хотілося б його модернізувати, оновити обладнання. Це створило б нові можливості. Проте схоже, що гроші на модернізацію за бажання все ж можна знайти. Під час перевірки бухгалтерії нова адміністрація з'ясувала, компанія приносить величезний дохід. На сьогоднішній момент станом на нині реалізація продукції десь близько 500 мільйонів доларів щорічно. Можна лише здогадуватись, як збагатився на українських надрах Фірташ. Прямі запитання Deutsche Welle про прибутки з родовищ колишні ставленики олігарха проігнорували. Скажіть, будь ласка, скільки грошей Фірташ щорічно отримував на цьому родовищі? Щоправда, критики підозрюють, що усунення Фірташа від впливу на титанові копальні – банальний перерозподіл власності. На такі думки наштовхує, зокрема, те, що Кабмін планує перепідпорядкувати підприємство, яке розташоване на Житомирщині, Вільногірському комбінату. Тобто значна частина податкових надходжень йтиме на Дніпропетровщину. Це підігріває спекуляції у ЗМІ про те, що контроль над обома підприємствами матиме інший олігарх, а за сумісництвом – губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський. Після зміни влади олігархи, які обслуговували режим Януковича і мали від цього чималий зиск, втратили привілейоване становище. Дмитро Фірташ, приміром, вже 9 місяців безвиїзно сидить в Австрії в очікуванні судового рішення щодо його екстрадиції до США. У Штатах йому за корупцію загрожує до 50 років в'язниці. Чи втратив він вплив на політику в Україні за цей час? Поговоримо про це з моїм колегою Євгеном Тейзе. Женя, свого часу ти провів справді доволі велике журналістське розслідування. Я пам'ятаю оці стоси різних юридичних документів, які ти вивчав. Нещодавно австрійська преса написала начебто про спробу замаху на Фірташа. Як ти гадаєш, чи пов'язано це якось зі спробами перерозподілу його власності в Україні? І взагалі Фірташ багато втратив за оцей час, відколи він сидить під арештом? Фірташ поки що особливо нічого не втратив. Утім, він втратив головне, він втратив небувалі преференції від влади. А на цьому будувався останніми роками його надприбутковий бізнес. І майбутнє його бізнес-імперії під питанням. А, власне, хто стоїть тоді за замахом? Фірташ просто дуже багато знає про газові оборудки, зокрема з російським «Газпромом», ще з часів, коли він заробляв перші мільярди за допомогою газового посередника «Росукренерго». Сам Фірташ в інтерв'ю німецьким виданням заявляє, що замах може бути пов'язаний з угорською мафією, яка його замовила. Він називає цих мафіозів своїми колишніми партнерами по газовому бізнесу. Втім, я думаю, за це може стояти і російська мафія. Ну, власне, буквально днями інформагенція «Рейтер» поширила інформацію, що бізнес Фірташа в Україні кредитував мало не сам Путін. Наскільки Фірташ справді небезпечний для Кремля як свідок? Фірташ у Кремлі явно не чужа людина. Він заробив свої перші мільярди, як я вже сказав, за рахунок «Росукренерго». Ця фірма не виникла би без сприяння безпосереднього оточення Путіна. І тому ці знання дуже можуть бути цікавими Сполученим Штатам. Фірташ може стати, якщо він потрапить до США, свідком у справі, корупційній справі проти оточення Путіна. Напевно, є люди, які цього дуже не хочуть. Фірташ продовжує мати величезні преференції в ті часи, з боку Москви, в ті часи, коли Україна платить найвищі ціни за газ в Європі. Хімічні підприємства Фірташа отримують величезні пільги. Женю, якщо Фірташ такий цінний свідок для США, чому ж тоді так затягується питання про його екстрадицію? Хоча б навіть тому, що на Фірташа працює команда з десятків топ-адвокатів світовим ім'ям. Варто згадати хоча б лише колишнього міністра юстиції Австрії або колишнього адвоката президента США Біла Клінтона, який захищав його проти позову Моніки Лєвінські. Адвокати подають численні скарги, і це затягує справу, але це лише формальна сторона справи. Власне, загалом неформально складається таке враження, що ніхто особливо нікуди не поспішає. Всіх влаштовує нинішній статус-кво. Фірташ, який ніби завіс у повітря або просто перебуває на гачку. І це все може складатися з цього
певна геополітична гра. Фірташа заарештували у розпал анексії Криму, при тому, що кримінальна справа проти нього була розслідувана ще торік. Тобто, я вважаю це співпадіння невипадковим. Женю, навіть після Майдану є великі страхи, що олігархи і далі заправлятимуть українською політикою, зокрема і в новій Верховній Раді. Як ти гадаєш, чи вдасться новому парламенту депутатам виборсатися з цієї олігархічної кабали? Парламент мусить з неї виборситися, у нього немає вибору, такий запит суспільства, і суспільство буде вимагати цих змін. Шанс, безумовно, полягає в тому, що в парламенті замість масажистів і водіїв-олігархів з'явилося багато нових облич, незалежних облич у політиці, нове покоління. Втім, їм буде непросто, адже якщо взяти хоча б виборчу кампанію, яка коштувала сотні мільйонів гривень, і фінансування цієї кампанії було непрозорим, і хто і яким чином буде розплачуватися за це, якими політичними послугами, можливо, невідкритими кримінальними справами. Це велике питання, і це великий виклик для нового покоління політиків. Ну, можливо, власне, справа Фірташа слугуватиме українським олігархам певним нагадуванням про те, що сьогодні ти мало не господар життя, а завтра ти можеш опинитися на лаві підсудних. Дякую, Женю. Про справу Фірташа я розмовляла з моїм колегою Євгеном Тейзе, автором багатьох статей про одіозного олігарха. Іноді, аби вийти з якоїсь психологічної кризи, достатньо просто змінити лаштунки. Спеціалісти радять поїхати кудись на кілька днів або переставити меблі. Чи, як варіант, переклеїти шпалери. На тлі економічної кризи мешканці одного села в Північній Ірландії сприйняли таку пораду буквально. Вони заклеїли фотошпалерами усе, що нагадувало їм про економічні негаразди. І це дало не лише позитивний психологічний ефект, але й фінансовий. До села знову почали їхати туристи. Ласкаво просимо до Бушміліса. У цьому жвавому селі повно привітної молоді, цікавих магазинчиків, у яких ніби зупинився час, пабів, де розливають добрий ірландський віскі, а перед дверима місцевої крамниці розгулюють гуси. Але якщо добре придивитися, все це лише ілюзія. Звісно, все це не справжнє, але ці фото розповідають історії. На цьому фото – ринок, і тут він справді колись був. Все це придумали Арт і Рої. А все для того, щоб привабити туристів до села, де все життя обертається довколо цього перетину. Ідея в тому, щоб люди зупинялися тут, бажаючи все це розглянути. Я дуже вірю в те, що зупинятися чи ні, людина вирішує в перші 3 секунди. Або тобі це подобається, або ж ні. А люди зараз кажуть, що їм це подобається. До свого перетворення село привабливим було назвати важко. І зараз, відійти трошки подалі від центральної вулиці, всі будинки обідрані. По завершенні збройного протистояння по Північній Ірландії сильно вдарила економічна криза 2008 року. Чимало з проєктів у будівельній сфері заморозили, інвестори пішли геть. Були й дні, коли місцевий м'ясник за день не продавав і шматочка м'яса. Одного дня зайшла сюди якась пані і каже, мовляв, тут все має вигляд, як у Сараєво, як у зоні воєнних дій. Це пролунало дуже депресивно. І тяжко було бачити таке жваве село у такому занепаді. Саме тому селяни аж загорілися ідеєю позувати для фотошпалер, щоб повернути своєму рідному селу бодай трохи лиску. Наприклад, Роберт. Він сфотографувався на тлі свого пабу, до якого зараз вже майже повернулося старе і веселе життя. Це повністю змінило село, і більшість з цих фотографій історичні, на яких видно, як все тут було колись. Старші люди все це ще пам'ятають і радо згадують, а це створює хороший настрій. А позитивний настрій вабить і туристів. Іноді сюди приїздять цілими автобусами. Туристи з різних європейських країн вражені цими фотоісторіями, почепленими на вікна домів. Вигадала це Хелен Бірн. Спочатку вона дуже хвилювалася, чи приживуться вони і чи сподобаються людям.
Ми всі турбувалися, що люди почнуть займатися вандалізмом, щось домальовувати чи плюндрувати. Але досі нічого такого жодного разу не сталося. Це справжній успіх. Це вже не фотомонтаж, а справжнє кафе. Тут Рої та Арт уже виношують нові плани. Це має бути туристична стежка до берега і назад, якихось 5 миль. Це може і надто сміливо, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Звичайно, з цієї ідеї спершу теж посміються, але вона реальна. А якщо ти маєш бачення, як і що зробити, то треба це робити, і тоді з цього щось вийде. Тим часом Хелен уже зайнята фотошпалерами у сусідньому селі. Її ідея, здається, розширює свої горизонти. Це приватне замовлення від Х'ю Макмілана, який закриває свій магазин акордеонів, де пропрацював понад 40 років. Перейняти цей бізнес нікому. Завдяки фотошпалерам магазин житиме, нехай і лише як ілюзія. Сподіваюсь, що таким чином житиме сама ідея. І одного дня якийсь молодий чоловік знову відчинить двері цього магазину. І все ж прощатися зі своїм магазином йому нестерпно боляче. Так, дуже важко. Але не треба падати духом. Треба йти далі і посміхатися. І хто знає, може колись ілюзія знову стане реальністю. Як тут, у Бушмілісі, де теж не хочуть падати духом. І завдяки цій наполегливості селяни вже добилися чималих успіхів. Попри колишні негаразди, мешканці цього села зберегли дещо дуже цінне – здатність безпосередньо спілкуватися один з одним. У великих містах з їхніми відстанями та темпами життя комунікація між людьми дедалі більше переміщується у цифрову площину. З'явилося вже навіть таке поняття, як покоління head down, покоління опущеної голови, тобто ті, хто постійно дивиться у свої смартфони. Утім, попри видимість того, що ти в гущі подій і маєш сотні віртуальних друзів у соцмережах, люди почуваються самотніми. Винахідливі лондонці вирішили покласти цьому край і започаткували низку, на перший погляд, трохи дивних ініціатив. Лондон – столиця самотності. Кожен третій мешканець міста почувається ізольованим та одиноким. Девід Блеквелл, що мешкає у столиці Великобританії от уже 4 роки, не виняток. Переїхавши до Лондона, я почувався самотнім. Я приїхав сюди навіть з кількома університетськими друзями, але вони жили в іншому кінці міста. Мені було складно знайти нових друзів, тому що всі працюють 7 днів на тиждень, часу ні в кого немає, а ввечері ти перевтомлений. Тут не просто збудувати собі соціальне середовище. Саме тому Девід та його знайомі започаткували кампанію «Заговори зі мною». Її головна ідея полягає в тому, що мешканці Лондона повинні не просто байдуже та мовчки співіснувати, а бути більш соціалізованими. Варто просто заговорити з незнайомцями на вулиці, і, можливо, завтра вони стануть твоїми друзями. Можна присісти поруч? У такий спосіб Девід знайшов близько 20 друзів. Про що саме говорити із незнайомцем, залежить від людини та ситуації. Зараз, наприклад, йдеться про автентичність у мистецтві. Під час розмови Девід роздає значки. Вони мають вирізняти людей, які готові йти на контакт. Проте не всім ця концепція до душі. Я думаю, це спрацьовує лише на короткий час, крім того, що людина усе життя носить значок. Невже людям справді потрібні значки, щоб заговорити з іншими? Девіду вони більше не потрібні. Він вже давно переконався у магії спонтанних знайомств. Щойно людина починає щиро спілкуватись, розповідати, слухати спогади та історії під час цієї спонтанної зустрічі, як вона почувається просто добре. Твій день заповнений, ти відчуваєш, що живеш. Для тих, хто боїться спонтанно заговорити з незнайомцем, стане в пригоді мобільний додаток від Чарлі Вільямса. За допомогою програми «Кадлін» можна домовитись про близькість. Йдеться не про секс, а про затишок. Почуття, яке лондонці, здається, втрачають.
У такому великому місті, як це, люди дуже близькі один до одного, наприклад, в метро. Але це відбувається не добровільно. Тут неможливо сказати «Привіт, я хочу бути ближчим до тебе». Натомість ти просто затиснутий серед людей. Думаю, через це люди схильні сторонитися інших. Кожному потрібен власний простір, і в нього важко впускати незнайомців. Чарлі домовився зустрітись із Анне Марі, німкеною, яка живе в Лондоні. Мобільний додаток показує відстань між ними та найкоротший шлях один до одного. А потім – затишок. Мені так добре. Це було дуже хвилююче, бо я зробила це вперше. Це просто дуже мило, спокійно та гарно. Це геть інший спосіб знайомитися з людьми. Близькість замість самотності. Мобільний додаток існує з вересня, а налічує вже майже 30 тисяч користувачів. У середньому обіймашки через Кадлін відбуваються кожні 9 хвилин і 54 секунди. Численні медичні дослідження доводять, що тілесний контакт подовжує наше життя, а також швидше загоює психологічні травми. Тому ми повинні дбати про те, щоб в житті було якомога більше дотиків. Девіду для щастя вистачає кількох спонтанних розмов. А щоб значок «Заговори зі мною» носили більше мешканців Лондона, він залишає їх в деяких кафе безкоштовно. Проте акція не користується успіхом, коробка лишається недоторканою. Прямий маркетинг дається краще. Девід знов заглибився в розмову. Цього разу з італійцем Алесандро, який мешкає в Лондоні 3 роки. Нам не потрібно розповідати людям, що це хороша ідея. Вони самі це бачать. Переворот відбувся, ніхто більше не хоче жити в самотньому місті. І от Алесандро вже з власної ініціативи розмовляє з незнайомцем за сусіднім столиком. Ти ніколи не знаєш, хто поруч з тобою. Ти можеш сидіти поруч з найкращим кінорежисером чи великим бізнесменом, чи навіть поруч із своєю майбутньою дівчиною. Цього разу навпроти нього звичайний студент з Німеччини. Байдуже, Алесандро та Девід задоволені. Лондонці стають ближчими один до одного. І, може, кілька з них стали не такими самотніми, як раніше. Сподіваюся, це справді функціонує. Перевірити дуже просто. Подаруйте кілька обіймів своєму оточенню і напишіть нам, як люди на це реагують. Пишіть на електронну пошту, Фейсбук або Твіттер. Мабуть, мені теж варто спробувати, тому я прощаюся з вами і піду пообнімаюся з оператором. Звісно ж, виключно з дослідницькою метою. На все добре!